У селі Аршичин, Цемлинівський район, двоє чоловіків пішли рибалити. Закидали вудки на водосховищі річки Іква. Через лічені хвилини лід під ними почав тріщати. Потерпілі рибалки, провалившись під лід, змогли самотужки вибратися з води, але не мали змоги дістатися до берега через тонку кригу. Спершу рибалок намагався врятувати місцевий житель, який сів на човен. Але його спроби не мали успіху. Свідки зателефонували рятувальникам. Один з них ліг на кригу і хотів дістатися до людей. Але, подаючи драбину потерпілому, полковник Парфенюк сам провалився під лід, проте, на щастя, встиг зачепитися руками за човна та вилізти на нього. За кілька хвилин інша група рятувальників спільно з місцевими жителями відбуксирували човен з потопельниками до берега, де їм надали кваліфіковану медичну допомогу. Це вже третій порятунок рибалок на цьому тижні. У Гощі з води витягли інваліда на візку, а у Здолбунові – місцевого мешканця. Як помітно, чоловіки ігнорують правила безпеки на воді і не зважають, що на дворі плюсова температура і виходити на лід небезпечно. Якщо в морозну погоду виходить можна тільки 7-8 сантиметрів, а групу людей це якщо лід 15 сантиметрів, то зараз в цей період ніяк на лід не можна виходити.